В облуправлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій – обшуки. За попередньою інформацією, слідчі Державного бюро вилучили матеріали перевірок погорілого коледжу на Троїцькій з 2014 року. Відзначу, по трагедії на Троїцькій, що забрала 16 людських життів, відкрили ще одне кримінальне провадження. Мова йде про халатність працівників ДСНС, які повинні були перевіряти дотримання правил пожежної безпеки в будинку Асвадурова. Правоохоронцями Одещини відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України по співробітникам Державної служби надзвичайної ситуації в Одеській області. Про підозру наразі поки що нікому не повідомлялось. Досудове розслідування за даним кримінальним провадженням здійснює співробітники територіального управління Державного бюро розслідувань у Миколаєві. Наразі досудове слідство триває.